Так, сьогодні така тема. От треба було поміняти отут прокладку на цьому з'єднанні. Стояла така якась бляшана, вирізав з параніту. В принципі, все нормально. Тільки єдине, що треба було трохи помучитися з цими болтами. Бачите, в одному місці довелося отак трошки прорізати, щоб вибити ті болти. Там вже лишилися так тільки якісь кусочки шпилюк від тих болтів. Ну то таке. От знімали оцю частину, де є каталізатор. І отут на герметик посадили цей хомут. Єдине, що от ще замітили, що тут обірвалося, відгнило кріплення, оце бачите, до рами. Ну і так на скору руку як-небудь таке зробили. Такий великий хомут, в нього там ще болтів понапихали. Стиснули його цим довгим болтом. І до нього дали такі пружини, що знайшли. Так що, в принципі, нормальний варіант. Якщо тако треба щось швидко зробити. Ну і заодно ще можна глянути на каталізатор. Тут якраз його і видно, в принципі. Можна подивитись. Він є і в досить нормальному стані. Видно вам? Видно. Ну все, можна ставити все назад, збирати.